Ну, звісно, що люди пригнічені. В першу чергу вони отримують інформацію того, як їх тут приймають, а приймають не дуже добре. Це бентежить зараз всіх. Влада зі свого боку робить все, щоб наші люди повернулись, тим паче, що вони подвійну вже перевірку пройшли на наявність коронавірусу. Не дай Боже, цей коронавірус є там. Разом з цим ми бачимо, як ставляться до таких людей в інших країнах світу, де вже проявилася ця хвороба. А що би відбувається у нас? Ну, на мій погляд, ми не повинні допускати такого ставлення до своїх громадян.